Першим об'єктом, який відвідала делегація посадовців, це виробничий комплекс «КЛЕН» Всеукраїнської музичної спілки в селі Ясень. Саме тут планують створити центр реабілітації учасників АТО та підприємство із заготівлі деревини та виготовлення музичних смичкових інструментів. Адже в цьому регіоні росте унікальний «КЛЕН» для виготовлення скрипок, аналогів якого немає у цілому світі, зазначає скрипковий майстер Роман Шмельський. Ідея започаткувати тут школу скрипкових майстрів належить саме йому. Ну, я би все-таки хотів, щоб моя мета збулася, щоб все-таки була хоч маленька школа скрипкових майстрів і маленька фабрика. Рожнятівщина – це унікальний регіон, своєрідний, гірський, багатий, зауважив голова облради Олександр Сич. Тож залюбки підтримує зазначений проект. Ми готові посприяти реалізації цього проекту, але, очевидно, знову ж таки, спільними зусиллями. Але, перш за все, ми повинні бачити напрямок, шлях реалізації цієї ідеї. Тому я запропонував керівництво району, аби вони опрацювали добре проект. Керівництво області ознайомилося з ходом реалізації проекту енергозберігаючі технології у Перегінській школі, завдяки якому замінено вікна. У селі Князівське утеплено фасад дошкільного навчального закладу «Малятко». Просто око радує, що фасад, що огорожа. Звичайно, що роботи ще багато, треба порядкувати подвір'ячко, але я думаю, що дітям такий садочок приємно йти. І ще одне питання, яке є одним із пріоритетних на Рожнятівщині – це відновлення тиру. Це є така моя давня мрія – відновити наш тир. Того року ми взяли в оренду цей тир на 49 років, відділ освіти заключив договір оренди. Цей тир буде 49 років належати відділу освіти. Ми плануємо там відновити його, і відновлення його трошки затягнулося, тому що ми зробили проєкт, якому можна буде проводити стрільби не тільки з малокаліберної зброї, а також з пістолета і з автомата. Олександр Сич запевнив, що обласна рада обов'язково посприяє у відновленні тиру. Адже це питання, хоча і не першочергове, зате неабияк актуальне. Треба реанімовувати питання викладання відповідної дисципліни у навчальних закладах, військової підготовки, підготовки до захисту вітчизни. От діти повинні на власні очі побачити, якою є зброя, який є автомат, принаймні муляж того автомата. Вони повинні хоч декілька разів в житті спробувати стріляти з того автомата, тому що завтра треба захищати вітчизну, треба йти служити в армії, а він в житті не бачив автомат. На завершення візиту голова обласної ради зустрівся з представниками органів місцевого самоврядування, депутатами районної ради та громадою Рожнятівщини.